Салют, people! З вами Human, мінус один окупант та мінус один колаборант, і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ох, друзі, сьогодні смачненького багато, тому що підвезли українізацію у PlayStation Store та у PlayStation Network. Також є нова інформація про Fallout 5, виходить ще одна нова халва Alex у VR, воскрес новий олдовий проект Lollipop, а також нас з вами очікує інформацію про NFT сформоване військо, та трішечки все ж таки вам бонуси підсиплю. Ну, годивитися, я створив. Ну, друзі, я вас вітаю, вже 17 червня у PlayStation Store додали українську мову. Бо до цих пір ми бачили лише російську, яка встановлювалась автоматично. І це попри те, що українську локалізацію додавали у PS4 та PS5 ще у березні місяці. А от цифрова крамниця досі не мала української мови. Тепер є. Тож зараз Sony вже виправила цей недолік через автоматичне оновлення софта. Обрати українську мову для інтерфейсу PS Store можна у налаштуваннях, причому як через браузер, так і через саму консоль. У браузері тут у нас буде інтерфейс російською, настройки учетної записі, ваша інформація, язик. Ну а на консолі це в налаштування, користувачі і облікові записи, обліковий запис, бажана мова. Так, наразі в українському PS Store зустрічаються труднощі перекладу та деякі дрібні помилки. Ну, наприклад, деякі банери російською все ще лишаються, причому, що дивно, на консолі вони можуть бути англійською, а у браузері російською. Проте, я думаю, що вже очевидно, що це доробиться до адекватного рівня з часом. І, до речі, так, можна змінити мову і в обліковому записі у PlayStation Network. Тобто так, заходимо в обліковий запис і обираємо українську. І більше того, можна обрати параметр мови і в мові спілкування. До речі, варто підмітити, що Sony почала українізацію PlayStation ще минулого року, коли вводила українську у свій застосунок PlayStation App. Більше того, 16 липня відбудеться наступний етап імплементації мовного закону. Тобто з цього дня наявність українськомовного інтерфейсу стане обов'язковою для усіх, без виключення. Для приладів, програм, сервісів, сайтів тощо. До речі, для сайтів державна має стати стандартною мовою. Тож, чекаємо на стрімке збільшення локалізації софту. Ну і не знаю як кому, але особисто мені вже набагато приємніше бачити україномовний інтерфейс, тому що тепер навіть і ігри хочеться придбати та купити, навіть якщо вони вже в тебе є. Просто якось емоційно комфортно. Креативний директор Bethesda Game Studios Том Ховард в одному з останніх інтерв'ю розповів, що компанія має плани стосовно гри Fallout 5. Але фанатам серії Fallout, слід все ж таки запастись терпінням, оскільки гра вийде не скоро. І тут логічне питання. Чому? По-перше, компанія має випустити гру Starfield, вихід якої був перенесений з листопада цього року на 23-й рік, і в принципі в попередніх відосах ми з вами про це говорили. По-друге, наразі в стадії підготовки, і це, до речі, 6 років після анонсу, знаходиться інший великий проєкт The Elder Scrolls 6, а точні терміни його виходу досі не називаються. Лише орієнтовно згадувалося десь 2027 рік. 2027! І лише після цього слід очікувати прояву у Fallout 5. А враховуючи те, що Bethesda приблизно використовує років 5 на створення своїх ігор, своїх проєктів, то Fallout 5 очікувати раніше, ніж 2032 не вийде. Але тим не менш, ось вам пряма річ від Тода Говарда. Так, Elder Scrolls 6 знаходиться на стадії підготовки. І ви знаєте, після цього ми збираємося зробити Fallout 5. Тож наш список завдань доволі зайнятий. Тим паче, у нас є й інші проєкти, які ми іноді переглядаємо, але все це вимагає часу. Звичайно, я хочу, щоб вони вийшли швидше. Я справді хочу. І ми намагаємося щосили, але ж все ж таки ми хочемо, щоб проєкти були якнайкращі для всіх. І окрема подяка моїм патронам, які підтримують цей проект, адже завдяки саме вам ми можемо бачити з вами відоси кожен день. Або принаймні майже кожен день. Тим паче нам з вами потрібно конкурувати з проєктами із Росії. А там фінансування більше, і воно взагалі там є. А враховуючи наші реалії, то на даному етапі реальне фінансування цього проєкту, воно надто мале. Це якщо дивитися стратегічно та, в принципі, в перспективу. Тож, друзі, якщо у вас є змога, долучайтеся. $1 для вас це не проблема, а для мене це можливість взагалі існувати, жити та творити саме для вас. З вас бакс, з мене відос. І, до речі, в невдовзі патрони будуть отримати бонусну інформацію, або якісь анонси, які у нас відос буде виходити, якісь фрагменти, або ще й бекстейджі. Невдалі дублі і таке інше. Тож, друзі, якщо вам подобається те, що я роблю для вас, долучайтеся до Patreon, я буду вам щиро вдячний. Дякую.
Під час проведення заходу на PC Gaming Show команда модерів продемонструвала ігроладне відео проєкту Half-Life Alyx Levitation. Воно є розширенням компанії, саме компанії гри Half-Life Alyx, та його події розгортаються відразу після завершення кампанії основної гри. Наразі мод розробляють дизайнери карт CSGO, а також художник Шон Снеллінг та аніматор Колі Ладо. Більше того, команда добровольців, що включає аніматорів та акторів озвучення. І от вже вони спільними зусиллями створили безплатну кампанію, підкреслюю, безкоштовну, для проходження якої потрібно буде 4-5 годин, а це немало. І у геймплейному відео показаний бій Алекс із солдатами Альянсу та зомбі-хедкрабами у пошуках джерела енергетичної сигнатури. А Джімен, як завжди, спостерігає за діями Алекс із тіні. Ну а сам же додаток Half-Life Alyx Levitation має вийти у Steam Workshop вже у 3-му кварталі поточного року. Ну що, новина для олдфагів, адже культовий проект Action Lollipop Chainsaw повертається. А про це нам заявив один із колишніх видавців гри Йошима Ясуда. А раніше він, до речі, був генеральним директором компанії Kodakawa Games, яка і видала проекти Lollipop Chainsaw та The Killer is Dead у Японії. Ну так от, минулого місяця стало відомо, що Ясуда покине Kodakawa Games та створить нову компанію під назвою Dragami Games. І схоже, що Lollipop Chainsaw стане однією з перших ігор нової компанії. Однак наразі не уточнюється, чи стане ця гра ремастером, ремейком або взагалі продовженням оригінальної Lollipop Chainsaw. Ну а для тих, хто взагалі не в курсі, то я вам розповідаю, що гра Lollipop Chainsaw, вона була випущена ще у далекому 2012 році на Xbox 360 та на PS3. Вона користувалася дуже високою популярністю завдяки своїй неймовірній сюжетній лінії та сексуальній дії. У самій же грі розповідається про черлідерку Джульєту Старлінг, яка має врятувати свою школу від вторгнення зомбі. Але, на жаль, гра не мала наступних перевидань, або версій навіть для ПК. Також немає зворотньої сумісності на Xbox та не входить до списку ігор PS3, які зараз доступні для потокової передачі на PS Plus. Так, виходить, що саме таким чином у фанатів немає зараз змоги грати на більш нових консолях PS5, там Xbox Series S та X та навіть молодших, бо просто немає крос-платформінгу та інтеграції. А на жаль, це шкода, тому що гра реально прикольна. Ну і я сподіваюся, що все ж таки у ближайшому майбутньому вони виправлять цей косяк. Українська студія фотограметрії Deep 3 Studio запустила цікавий NFT-проект Touch the War in UA, або Торкнись війни UA. Це серія з 10 3D-моделей, створених на базі фотографій підбитих російських військових технік. Самі ж знімки надавали волонтери та військові фотографи. А от тепер 3D-моделі виставлені на продаж NFT-об'єкти. При цьому всі кошти від продажу підуть на допомогу Збройних сил України, а також загонам територіальної оборони та волонтерам. Ну і надалі пряма цитата компанії Deep 3 Studio. Створюючи цифрові трофеї зі знищених російських машин, ми хочемо показати колосальні втрати, які, звичайно, зазнає армія окупантів під час військового вторгнення в Україну, завдячуючи мужності та професіоналізму наших захисників та захисниць. Ну і бонус вам на сьогодні, як і обіцяв. Саудівська Аравія, вона придбала 8,1% компанії Embracer Group за $1 мільярд. А сюди входять і THQ Nordics, Saber Interactive, Gearbox Software, Deep Silver, Coffee Stain тощо. Саме ж придбання відбулося через Savvy Gaming Group, це типу прокладки, яка на 100% належить та керується публічним інвестиційним фондом Саудівської Аравії. Ну а він, в свою чергу, керується принцем Мухаммедом Бін Салманом. І от мені цікаво, це зміна капіталу чи є якісь більш такі глибокі задумки? Можете написати в коментарях, поспілкуємось. Ну наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам знову щиро вдячний за те, що ви подивилися цей ролик та всі мої попередні. Напишіть, будь ласка, до речі, як вам моя і наша комплексна озвучка трейлерів ігор. Мені подобається ця рубрика, мені в кайф її робити. Ну і окрема подяка, звичайно, патронам, які все ж таки фінансово долучаються та допомагають рухати цей проєкт. Бо наразі це лише моє єдине фінансування взагалі у житті. Ну а з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.